Починаємо розпродаж. Шарфи Pronto Moda. Склад. Ця модель у нас йде. Шерсть 20% і 80% віскоза. Вони великі. Розмір буде вказаний в описі. Дивіться, вони великі і широкі. Такий малюнок буде. І нижче буде палітра з кольорами, які у нас є в наявності. Можна купувати на вибір від однієї одинички.